Доброго дня. Ця доба була більш-менш спокійною, і вночі не було повітряних тривог. Дуже б хотілося, щоб так було і в подальшому. Спокійно було не тільки в нашій територіальній громаді, але й в цілому і в Одеському регіоні. Ми працюємо в штатному режимі. Хочу сказати, що сьогодні буде засідання виконкому, де буде розглядатися ряд таких суттєвих питань життєдіяльності нашого міста. Одне з таких питань – це підсумки наповнення бюджету міста за перше півріччя. Хочу сказати, що безумовно ми не виконали планові показники, тому що підприємства наші стоять і нема наповнення бюджету. Також будемо коригувати програми по ремонту, скажімо так, або щоб привести відповідність наші укриття, це в школах і дитячих садках. Думаю, що це ми зробимо дуже швидко, буквально за днів 10 максимум, приведемо все у відповідність. Хочу зробити таку інформацію, що 1 і 8 серпня, 1 і 8 серпня будуть у нас відкриватися ще два дитячих садка. 1-го один дитячий садок і 8-го інший дитячий садок. Я не називаю, які дитячі садки, це для безпеки просто. Дитячі садки будуть працювати в режимах там чергових груп, щоб ви мали це на увазі. Отака інформація на сьогодні. До зустрічі, до завтра.